Колеги, Олена Олександрівна, вітаю, також під'єднується до нас. Вітаю. Шановні... Ми вас чуємо, все добре. Дякую. Шановні колеги, цього разу наша перша зустріч у 2021 вже році. І я дуже тішуся, що ми продовжуємо нашу роботу, продовжуємо цикл вебінарів «Психічне здоров'я». І продовжуємо... ту тему, яка була розпочата минулого року, а саме про тривожні розлади і обсесивно-компульсивний розлад. Наприкінці минулого року на останньому семінарі ми для себе побачили, що в процесі обговорення, що тема обсесивно-компульсивного розладу ще не є вичерпаною, і є ще багато питань, які пов'язані з коморбідністю цього розладу, з тим, що наші уявлення про місце і роль обсесивно-компульсивних симптомів у психіатричній нозології змінюються, еволюціонують, і ці зміни, вони знаходять своє відображення і в сучасній класифікації, яка буде запроваджена вже ось цього року і наступного, це МКХ-11. І тому заплановано було продовжити цю тему, продовжити розгляд коморбідності. Але вже в процесі навіть роботи безпосередньо підготовки до семінару ми дещо змінили з Оленою Олександрівною розподіл тем, і те, що ви бачили в анонсі, наразі трошки змінилося. Сьогодні перша доповідь буде від Олени Олександрівни, і вона присвячена буде тим новим діагностичним рубрикам, які з'являються в МКХ-11, а власне тим, які пов'язані з, як вже анонсував, ну це скаже сама Олена Олександрівна, як вона назвала свою доповідь, але так, спойлер про те, що це акцент на тіло. Ну, відповідно, моя доповідь буде продовженням, і можна умовно також її назвати, що це акцент на психіку. Олена Олександрівна. Дякую, дякую. Колеги, добрий день. Дуже рада всіх вас поки що через екран бачити, але ми вже знаємо, що дещо змінюється в нашій країні, змінились карантинні вимоги, і, мабуть, через деякий час ми вже будемо з вами зустрічатись, може, не в такій великій кількості, але все-таки, знаходячись в одному приміщенні, дивлячись одне одному в очі, і вже працюючи офлайн. Але дійсно, сьогодні така дуже цікава тема, продовження обсесивно-компульсивних і пов'язаних з ними розладів. І як ми побачимо, ці розлади дійсно дуже багато концентруються на тілі. Те, що ви бачили в анонсі мого виступу, ви там дивилися, що йшло ще про розлади харчової поведінки. Може, для когось буде це невеликим розочаруванням, але саме сьогодні я не буду докладно говорити про розлади харчової поведінки, тому що наша зустріч затягнулась би не на 2,5 години, а на 5-6 годин або що. Тому, коли ви вибираєте зараз нові теми для обговорення, я думаю, що однією з тем, яку ви захочете далі більш детально послухати, мабуть, і будуть розлади харчової поведінки, і це буде окремий семінар, на якому ми з Володимиром Івановичем вам представимо, що зараз у світі відбувається. Отже, Олена Олександрівна, перш ніж ви почнете, буквально я також анонсую, що в моїй доповіді так само була ідея розповсюдити дещо уявлення про обсесивний механізм, який реалізує себе також і в різних варіантах так залежної поведінки, і про це поговорити, але також ми бачимо, що це є зовсім така окрема рубрика, яку не хотілося б так проходити на поверхні, і тому вона також буде винесена в наступні теми. І як уже це стало традиційним, наприкінці семінару у нас сьогодні, наприкінці вебінару, у нас буде можливість проголосувати, у вас буде можливість проголосувати свої, висловити побажання щодо наступної теми. Одну з них ми вже так продумали і запропонуємо, а інші тоді будемо просити вас, якщо ви
щось інше пропонуєте написати в чат. Але це буде наприкінці, а зараз я з задоволенням передаю як уявний мікрофон Олені Олександрівні, і до зустрічі через годину. Олена Олександрівна, гарної роботи. Дякую, Володимире Івановичу. Так, зараз. О, презентація вже на місці. Добре, колеги, отже, я пропоную сьогодні поговорити про обсесивно-компульсивні і пов'язані з ними розлади. Ми будемо з вами говорити з позиції психодерматології. За кордоном вже дуже багато, як ви бачите, книжок присвячених психодерматології. Більше їх видають дерматологи, які долучаються до психіатрії. І хто був присутній на нашому конгресі, той бачив, що ми майже півсекції присвятили теж психодерматології. Ви чули пленарну лекцію, ви чули і окремі доповіді. І я думаю, що ця тематика буде і надалі так розвиватися, тому що дерматологи дуже зацікавлені в психодерматології. Я думаю, що психіатри теж будуть у цьому зацікавлені. Психодерматологія – це такий розділ дерматології. Дивіться, в 99-му році це писалось як побажання, які б розглядав особливості цього патогенезу, клініки, терапії та профілактики дерматозів, як відображення оцього постійного зв'язку між патологічним шкірним процесом і психічним станом хворого. Дійсно, поєднання цих двох дисциплін йде ще аж до поняття нейроімуношкірної системи. І поняття про цю систему було створено ще в 96-му році. А таке оновлення відбулося в 16-му році, коли йшлося про те, що це дійсно відносно нова дисципліна в психосоматичній медицині. І вона містить психіатрію, психологію, педіатрію, дерматологію і так далі, далі. Так, ага. Якщо ми беремо типову дерматологічну практику, то дерматологи говорять, що третина, а може навіть більше, трохи до половини пацієнтів відчувають певні психологічні проблеми у зв'язку з їх дерматологічними симптомами. І завжди постає питання, так про що йдеться, особливо, наприклад, коли йдеться про автодеструктивні пошкодження шкіри. Це чи є психічний розлад, чи є цей дерматологічний розлад? Ну от, наприклад, коли пацієнти з патомімією, з дерматозоїдним маренням, з невротичними ексуреаціями або трихотиломанією, то майже 70% це є шизофренія і інші захворювання шизофренічного спектру, десь до 20% це афективні розлади і обсесивно-компульсивний розлад, який представлений якими шкірними проявами додатковими, і 12% це якісь інші непсихотичні, психорганічні розлади. Коли подивитись так більш прискіпливо сторійоване акне, то більше 45% це обсесивно-компульсивний розлад, як діагноз був у цих пацієнтів, 27% тривожно-іпохондричний розлад і до 30% це була депресія. Дуже важливо, що невірний діагноз первинний отримували люди досить довго, десь 3 або 4 роки. Ну, наприклад, якщо пацієнти мали трихотиломанію, то 100% цих пацієнтів спочатку отримують діагноз вогнищевої алопеції, а тільки потім вже починаються розбиратися, чому ця вогнищева алопеція збільшується, не піддається лікуванню, далі, далі, далі. Тобто, чому актуально нам сьогодні говорити на цю тему? Тому що дійсно є досить незадовільний рівень знань лікарів і дерматологів, і психіатрів з питань цих захворювань шкіри, які на межі. Невірне розуміння термінів, як ми вже казали,
І що дуже важливо, що дерматовенерологи діагностують оцю аутодеструкцію як причину в два рази частіше, ніж психіатри. Дерматологи 82%, психіатри 42%. Але, дивіться, 76,6% дерматологів при підозрі на такі стани, вони направляють пацієнтів на консультацію до психіатра. Тобто дерматолог підозрює, що це не тільки дерматологічне захворювання, але пацієнт пішов до психіатра і загубився. Тобто він не повертається до дерматолога, а до психіатра може прийти один-два рази, а може зовсім не прийти. Тобто подальшої взаємодії цих двох спеціальностей не відбувається. І саме тому, то, що ми сьогодні будемо говорити, якимось чином і спрямовано на те, щоб ми працювали, як то кажуть, разом. І якщо це йдеться про шкіру, то це буде в дерматології, якщо це йдеться про онкозахворювання, то буде в психоонкології, і далі це буде психокардіології, далі. Тобто я говорю про те, що психосоматична медицина дійсно зараз стає такою парадигмою основною медичною, і ми всі будемо працювати всередині цього поля. Повертаючись до психодерматології, психодерматологи дають такі два основні способи класифікації. Один спосіб класифікації хвороб іде за різними категоріями психодерматологічних проблем, а другий спосіб класифікації за характером основної психопатології. За дерматологічними категоріями психодерматологія ділить ці розлади на психофізіологічні розлади, первинні психічні розлади, вторинні психічні розлади і шкірні сенсорні порушення. Психофізіологічні розлади – це ті, де стрес якби ініціює розвиток захворювання. Первинні ми сьогодні будемо дивитись більш докладно. Вторинні психічні розлади – це коли є дійсно захворювання шкіри і щось там додатково є на шкірі. Ну і шкірні сенсорні порушення. Якщо буде ваше бажання, то ми ці категорії у якомусь наступному семінарі більш докладно будемо вивчати. Саме головне, що ці чотири категорії, вони тільки на перший погляд є окремими, але вони не є взаємовиключними, тому що, наприклад, класичний дерматологічний псоріаз, він попадає спочатку в психофізіологічні розлади, як початкова форма, тобто ранні форми псоріазу, вони дійсно ініціюються стресом, а потім він якби переходить в категорію вторинних психічних розладів, тому що коли у людини вже довго існує той же псоріаз, то вже виникають вторинні зміни психіки внаслідок реагування на хворобу. Давайте подивимось більш докладно оці первинні психічні розлади. Це є психічні розлади з дерматологічними симптомами, коли шкірні розлади як такі відсутні, але у пацієнта є самоушкодження або вторинні до основного розладу дерматологічні прояви. А пацієнти насправді часто переконані, що вони мають реальний розлад шкіри, вони не хочуть звертатись до психіатра, або ж вони самі потихеньку приймають психотропні препарати. До первинних психічних розладів відносяться якраз багато розладів оцієї групи обсесивно-компульсивних розладів. Дисморфофобія, невротичні ескоріації, ескоріоване акне, трихотиломанія або трихоптилоз, оніхотиломанія і оніхофагія. І сюди ж можна віднести тривогу щодо здоров'я, тобто фобії щодо бруду, інфекцій, бородавок, родимок та канцерофобію. За психопатологію, теж психодерматологія ділить ці розлади на галюцинації або ілюзії і марення, на тривожні розлади, на депресивні розлади і на обсесивно-компульсивні розлади. Точно так же, як і в минулій класифікації, ці чотири окремі категорії не є взаємовиключними, хоча вони можуть дійсно співіснувати одне з одним.
Отже, давайте тепер подивимось на ці розлади з позиції МКХ-11, з позицією цієї рубрики, яка сформувалась в МКХ-11, обсесивно-компульсивні та пов'язані з ними розлади. Ми вже з вами знаємо, що в МКХ-11 введені нові хвороби. Це дисморфічний розлад тіла, це то, що у нас ми знаємо як дисморфофобія. Референсний нюховий розлад, абсолютно нова категорія, розлад накопичення, тепер ми знаємо вже, куди дівати цих пацієнтів, і якраз від Володимира Івановича ви сьогодні почуєте про цей розлад. І нарешті це повторюваний розлад поведінки, фокусований на тілі, це так називається в МКХ-11, і він включає трихотиломанію і екскуріаційний розлад. Трихотиломанія, вона була перенесена з групи в МКХ-10 розлади звичок та імпульсів, і тепер вона знаходиться тут, де обсесивно-компульсивне. Ще особливістю оцієї нової рубрики обсесивно-компульсивні розлади є надання специфікатору. Специфікатор вказує на ступінь інсайду, тобто усвідомлення хвороби. І ми можемо казати, наскільки є повне або достатнє усвідомлення, або ж є погане, або відсутнє усвідомлення. Це для нас важливо, по-перше, коли ми оцінюємо терапевтичний альянс з пацієнтом і будемо розуміти, чи буде він виконувати наші рекомендації, чи не буде. З іншого боку, це якраз говорить нам, наскільки треба застосовувати активно мотиваційне інтерв'ю і що саме має бути мішенями психотерапії. Якщо ми порівняємо якраз три класифікації, хто дивився наш минулий семінар, той бачив цю табличку, то ми якраз і бачимо, які з'явились розлади нові в МКХ-11 порівняно з МКХ-10. І точно так же ми бачимо, чим змінилось МКХ-11 порівняно з ДСМ-5. Добре, йдемо далі. Коли ми починаємо говорити саме про цю групу обсесивно-компульсивних розладів, то зразу стає запитання, а в якому ж розладі чого більше, імпульсивності чи компульсивності? Тому що це теж визначає і психотерапію, і навіть частково визначає стратегію лікування. Так от, компульсивність більше переважає в обсесивно-компульсивному розладі і дисморфічному розладі тіла, тому що тут формуються якісь певні ритуали, а імпульсивність – це в повторюваних розладах поведінки, фокусованих на тіло. Йдеться про трихотиломанію і про експіаційний розлад. І це дещо пояснюється тим, які ділянки мозку задіяні. Дивіться, дуже чітко розділився стріатом на вентральний стріатом і дорзальний стріатом. І точно так же там, де є вентральний стріатом, там, де є такі пориви імпульсивної поведінки, і сюди дотичними є оці розлади орієнтовані на тіло. І сюди ж відносяться те, що ми з Володимиром Івановичем казали, але не змогли, як то кажуть, втиснути в вебінар зловживання пар розлади контролю імпульсів, вентральний стріатум, нуклеус акумбліус, вентромедіальна префронтальна кора і так далі. Це більше імпульсивна поведінка, нагадую, імпульсивність. А якщо ми говоримо про звичну компульсивну поведінку, то це вже дорзальний стріатум, це нуклеус каудатум, потанем, амігдаля і орбітофронтальна кора. І тут ми бачимо прояви такі, як миття, збирання, впорядкування, накопичення тощо. Взагалі, якщо подивитись на ділянки мозку, відповідальні за окремі розлади спектру обсесивно-компульсивних, то якраз дисморфічний розлад тіла більше відноситься до префронтальної кори, а ми пам'ятаємо, що обсесивно-компульсивний відносився до орбітофронтальної кори, ну і розлад накопичення, як ви бачите, передня циркулярна звивина. Отже, дисморфофобія.
Або якщо ми беремо по МКХ-11, це шифр 6B21, дисморфічний розлад тіла. Вперше вона була описана досить давно, це був ще 1886 рік. Цей розлад характеризується надзвичайною стурбованістю зовнішнім виглядом, що спричиняє особистісні страждання особи при наявності мінімальних фізичних вад або навіть при їх відсутності. І тут ми скажемо, якраз же індустрія краси, на жаль, дуже багато робить для того, щоб дисморфофобія жила в суспільстві, нікуди не поділася, у нас з вами завжди була робота. Дійсно, ми бачимо такі ікони стилю, які страждали на цей розлад, робили дуже багато пластичних операцій, намагались добре виглядати. Я думаю, що ви можете назвати і більш сучасних особ дуже багато і в українському шоу-бізі, і в західному шоу-бізі, і люди можуть знати, можуть не знати, що вони мають дисморфічний розлад тіла, але їх поведінка чітко вказує по критеріям, що цей розлад у них присутній. Поширеність дисморфічного розладу тіла – це приблизно до 2,5% від загальної кількості населення. Причому зверніть увагу, що початок цього розладу припадає здебільшого на підлітковий вік, але незважаючи на ранній початок захворювання, більшість таких постраждалих осіб відкладає пошук лікування до початку своїх 30-х років. Ну, кому не дозволяють батьки, хто не має грошей, але все-таки цей розлад нікуди не дівається, і потім він вже постає такими серйозними змінами поведінки. Дисморфічний розлад тіла має багатофакторну етіологію. Давайте ми розглянемо три групи факторів. Перша група факторів – це нейробіологічні фактори. Ну, по-перше, це генетичний компонент. Біля 20% хворих на цей розлад мають родича першого ступеня з цим розладом. Друге – це аномальний метаболізм серотоніну і дофаміну. Якраз це якби є передумова використанню антидепресантів і антипсихотиків в лікуванні цього розладу. Третє – це запальні процеси, що перешкоджають вироблення серотоніну. Четверте – це асиметрія мозку, особливо в хвостатому ядрі. І нарешті ще одним нейробіологічним фактором є пошкодження лобно-скроневої області. Переходячи до психологічних факторів, можна сказати, що є два підходи. Можна казати про психоаналітичний підход, і якраз от у мене тут, ви бачите на слайді, вказано джерело літератури, звідки я взяла цю цитату. Що цей розлад виникає внаслідок несвідомого переміщення сексуального чи емоційного конфлікту або чуття неповноцінності, провини або поганому образу себе на частині тіла. Ключове – на частині тіла. І другий підхід – це когнітивно-поведінковий підхід, коли емоційні, когнітивні, поведінкові фактори поєднуються в результаті цього розладу. Причому когнітивні фактори включають нереально досконалий образ тіла, надмірну увагу до сприйманого дефекту або невірне тлумачення реакцій інших людей, насправді прийнятний дефект в соціальних ситуаціях. А поведінкові фактори вже походять від позитивного чи негативного підкріплення певних фізичних характеристик і пов'язані з соціальним навчанням. Тобто людина вже реагує на реакцію інших людей. Третя група факторів – це соціокультуральні фактори. Ну, дивіться, оці початкові фізичні, психологічні зміни, вони відбуваються внаслідок підкріплення такого негативного в підлітковому віці. Зневага, неприйняття, критика. І далі вони формують незадоволення зовнішнім виглядом.
Додатковими факторами можуть бути травматичні події життя, це насильство, фізичне, сексуальне, а також дуже важливо, зверніть увагу, соціокультурних факторів, це доброякісне, але тривале, оце дразнення, зачіпання. Тобто, знаєте, інколи буває в родині трошки про щось пошуткувати, по-доброму, ніхто нікого не хоче образити, а насправді це може виступити таким фактором формування дисморфофобії. І до 16% осіб з цим розладом говорили про те, що в їхньому житті було це доброякісне тривале дразнення або зачіпання. Існують три основні діагностичні критерії цього розладу. Причому ці критерії, вони йдуть із класифікації в класифікацію, може трошки по-іншому формулюються, але завжди залишаються. Отже, перше, це є занепокоєння уявним або незначним дефектом зовнішності. Друге, це помітний дистрес, що спричиняє порушення функціонування у соціальній, професійній, інших сферах, і це спричинене за зовнішнім занепокоєнням. І третє, що це занепокоєння не пояснюється наявністю якогось іншого психічного розладу. Які найбільш поширені тілесні зони занепокоєння при дисморфофобії? Ну, по-перше, це шкіра. На шкірі люди звертають увагу на рубці, на колір шкіри, на зморшки. Прищі є однією з найпоширеніших скарг. Тобто прищик там маленький-маленький, а вже його значущість роздувається, як то кажуть, до всього Всесвіту. Друге – це є волосся. Це може бути і облисіння, і надмірне волосся на обличчі або тілі. Далі – це риси обличчя, форма носу, повік. Ідемо далі. Це може бути груди, як розмір, так і форма грудей. М'язи. Йдеться про м'язову таку дисморфію, яка описується в літературі як комплекс Адоніса. Наступне – це зріст або вага тіла. Дуже таке вузьке – це пеніс, є таке коро – це традиційне китайське хибне уявлення про те, що пеніс зменшується. Всіх расах це турбує чоловіків, але якраз саме в китайській культурі це найбільш виразне. Наступне – це стегна, потім сідниці. І зверніть увагу, ще одне – це може бути запах тіла. До запаху ми з вами ще вернемося. При тому розладі, що є дуже важливо, пацієнт переймається тільки певною частиною тіла, а не всім тілом, як це при розладах харчової поведінки. І люди, які страждають від цього розладу, вони часто стурбовані десь там 5 або 7 окремими частинами тіла. Тільки декілька частин тіла викликають стурбованість. От жінки частіше повідомляють стурбованість про верхню частину стегу, на Богаліфе, взагалі про стегна, про те, що сідниці не такі, ноги, груди або вага тіла. А чоловіки найчастіше приписують вади своєму зросту, волосю і пропорціям тіла або окремо статевих органів. І якщо подивитись в такому відсотковому плані, то дивіться, щодо того, що є дуже багато надлишкової ваги, більше переймаються жінки порівняно з чоловіками, майже вдвічі. Навпаки, чоловіки більше переживають, що вони худі, а жінки – ні. Щодо волосся на голові, чоловіки вдвічі більше стурбовані, аніж жінки, про шкіру більше жінки, про ніс обидва гендери однаково, про зуби трошки більше жінки і про те, що маленького зросту більше трошки переживають чоловіки, аніж жінки, але в відсотковому значенні це набагато менш важливо, ніж, наприклад, товстий чи тонкий. При дисморфічному розладі тіла формується така компульсивна поведінка. Є постійне шукання або уникання відображення у вікнах, у дзеркалах, навіть у тих поверхнях, які не дуже відображують, наприклад, у ложках. Є надмірний догляд,
або спроби використовувати одяг, косметику для маскування з прийнятних дефектів. Є надмірна увага до дієти та фізичних вправ. Є нервова схильність так колопати оці дефекти шкіри, навіть якщо вони уявні, такі напівуявні, порівнювати себе з іншими, а також повторно вимірювати або торкатись оцього сприйнятного соціального дефекту. В тяжких випадках пацієнти з дисморфічним розладом тіла можуть вдаватися до самокалічення, йдуть в таку жорстку соціальну ізоляцію, зловживають психоактивними речовинами, а також шукають хірургічне втручання як самостійно, так і професійно. Соціальними наслідками цього розладу є, по-перше, надмірна залежність від позитивних відгуків і дружини, і батьків, і друзів, і знайомих. Навіть на незнайомих ця людина теж реагує. Другий дуже такий значний соціальний наслідок – це зниження результатів роботи або навчання в школі, коледжі, або відвідування навчального закладу чи навіть місця роботи. І нарешті ще дуже важливим соціальним наслідком цього захворювання є те, що підтримка міжособистісних стосунків стає дуже напруженою або навіть неможливою в тяжких випадках. Для оцінки цього розладу використовується вже дуже добре знайома вам обсесивно-компульсивна шкала Єля Брауна. Але є спеціальна версія для дисморфічного розладу тіла, і це дійсно вважається золотим стандартом і використовується в різних клінічних дослідженнях. Це 12 пунктів. Напівструктурована шкала проводиться лікарем і фіксує виразність симптомів за останній тиждень. Вона чутлива до зміни лікування, точно так же, як чутлива і класична обсесивно-компульсивна шкала Єля Брауна. При такому розладі, як дисморфічний розлад тіла, дуже висока є психічна коморбідність. Саме чому ми і говорили про те, що треба говорити про зловживання пари, про харчову поведінку. От дивіться, 75% цих пацієнтів страдають на депресію протягом життя, 60% і більше відчувають тривогу. Якщо є дисморфофобія, то від 30 до майже 80% мають ще іпохондрію або трихотиломанію. Третина зловживає психоактивними речовинами, здебільшого алкоголем. До 40% має соціальну фобію. Причому ця соціальна фобія, вона часто діагностується і вже клінічно виразна ще до настання дисморфічного розладу тіла. Супутнім є вже ж порушення харчової поведінки, як ми казали, і анорексія, булімія, розлади особистості, а також дуже висока суїцидальна налаштованість. До 80% пацієнтів, а нижня границя, як ви бачите, 58, мають суїцидальні думки, і до чверті пацієнтів, ну тут різні автори дають різні цифри, скоюють суїцидальні спроби. Треба проводити диференціальну діагностику цього розладу, враховуючи ту коморбідність, про яку ми з вами щойно говорили, і з великим депресивним розладом, з тривожними розладами, з самим обсесивно-компульсивним розладом, соціальною фобією, розлади харчової поведінки, і анорексія, булімія, розлади особистості. Це ми вже все говорили, але додатково ще диференційний діагноз треба проводити із конверсійними розладами, із маревними, з шизофренією, з біполярним і з сезонними афективними розладами. Взагалі, якщо подивитись на історію цього розладу, то дисморфічний розлад тіла раніше був кваліфікований як соматоформний розлад. Але дивіться, він взагалі соматоформний, але якщо у пацієнта немає інсайту, а ще є й марення, то він уже розглядався як маревний розлад. І якраз от уже у DSM-5 і далі в МКХ-11 було чітко зазначено, що таким пацієнтам не треба діагностувати окремо маревний розлад, тому що цей
розлад дисморфофобія змарення, вона реагує на селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та на когнітивно-біхевіоральну терапію так само, як і цей розлад без змарення. Тобто не змінюється його сутність. Саме тому лікуємо, як і має бути. Єдине, що ми будемо писати, що у цьому варіанті дисморфофобії ще й присутнє марення. Точно так же в МКХ-11 ви не знайдете окремі типи дисморфічного розладу тіла, а в клінічній практиці ми все-таки фіксуємо оці окремі різновиди. Тобто є дисморфічний розлад тіла з розладами харчової поведінки, і самопошкодженням, і так званий пасивний дисморфічний розлад тіла, коли людина не вдається до якихось дій, а просто, як то кажуть, мовчучки страждає, маючи депресію, маючи тривогу, але не реалізуючи це в якихось поведінкових актах. Щодо лікування. Якщо є потреба, то дійсно відбувається лікування шкіри. Але дуже важливими є, саме перше, це освіта для пацієнта і його родини, тобто психоосвіта number one. І далі, як ми бачимо, селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну, когнітивно-біхеральна терапія і антипсихотичні засоби. На минулому семінарі ми з вами вже звертали увагу на оцю настанову. І дуже важливо розуміти, що ця настанова стосується, настанова NICE, вона стосується зразу двох діагнозів. Йдеться про обсесивно-компульсивний розлад і дисморфічний розлад тіла. Чому ці діагнози поєднані? Саме тому, що тут є єдині підходи в покроковому лікуванні і навіть в схемах лікування, взагалі в підходах до лікування. Тому, враховуючи на те, що ми з вами не бачились вже майже півтора або два місяці, ми все-таки з вами повторимо, які самі підходи є для лікування цього розладу, хоча це і подібне до обсесивно-компульсивного розладу. Отже, є покрокова модель надання допомоги, як при обсесивно-компульсивному розладі, так і при дисморфічному розладі тіла. Перший крок. Це треба збільшити обізнаність взагалі людей про те, що такий розлад існує. Саме тому ми проводимо цю роботу просвітню. Це можуть бути якісь громадські організації, наприклад, і далі, далі, далі. Обізнаність і розуміння. Другим кроком є ідентифікація і оцінка. Враховуючи на те, що початок захворювання – це підлітковий вік, то а вже ж ми говоримо про шкільну медицину, може про медицину в коледжі, коли потрібно і виявити, і навчити, і обговорити варіанти лікування. Третім кроком – це вже є менеджмент та первинне лікування. І для дорослих, як ви бачите, тут пропонується коротка індивідуальна або групова когнітивно-біхевіоральна терапія зі зміною реагування, психоосвіта, матеріали для самодопомоги, ну і в деяких випадках селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніна і комбіновані методи. Для дітей, як ви бачите, на цьому етапі не пропонується медикаментозна терапія, а от психотерапія, можливе залучення родини, ми рекомендуємо. Наступним кроком, четвертим, є мультидисциплінарна допомога на первинній і вторинній ланках. Ми звертаємось до цього четвертого кроку, коли існує коморбідність, коли існує погана терапевтична відповідь на первинну терапію. Для дорослих ми можемо тут змінювати антидепресант, скажімо, давати альтернативний селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну або кломіпрамін. І давати комбіновану терапію. Для дітей теж такі самі варіанти. Наступний крок, ще збільшується допомога, коли не спрацювали люди, які, може, не дуже часто працюють з цим розладом, то вже до роботи береться така бригада, яка має досвід роботи з цими розладами. І ми беремо такі
розлади, де є значна коморбідність, значне порушення функціонування, резистентність на терапії або часті рецидиви. Як ви бачите, з додаткових функцій тут може бути вже стаціонар, чітко аугментація антипсихотиків і соціальна допомога. Для дітей теж і підлітків додається соціальна допомога. І нарешті шостий крок – це вже дуже тяжкі розлади з ризиком для життя, зі значним самонехтуванням і сильним дистресом або інвалідизацією, які потребують або стаціонарної допомоги, або якоїсь індивідуальної програми інтенсивної терапії. Знову, як ми бачимо, ті ж самі кроки тут прописані. І спочатку селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну або кломіпромін, когнітивно-біхіоральна терапія зі зміною реагування, комбінація всіх цих підходів, аугментація типовими антипсихотиками і стаціонар або ж особливі умови проживання. Причому якраз NICE нам дає... розділяє легкі, помірні і важкі функціональні порушення. І якщо йдеться про легкі функціональні порушення, то тут пацієнт і медичний працівник вибирають, перевагу віддають когнітивно-біхеральній терапії, вибирають, чи то буде індивідуальний варіант, чи то буде груповий варіант. Якщо вже існують помірні функціональні порушення, то вибирається або селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну, або оця індивідуальна КБТ, включаючи переробку реакції. І нарешті важкі функціональні порушення – це вже комбіноване, ще можна додавати антипсихотики. Причому, як ви бачите, коли ми переходимо на рівень тяжкого розладу, то рівень доказовості зразу знижується до С. І знову ж звертаю вашу увагу на те, що NICE завжди говорить про наявність функціональних порушень, тому що якщо немає функціональних порушень, то немає і розладу. З клінічними рекомендаціями, які ми вже бачили щодо ОКР, вони теж є для ДРТ, це спостерігання на предмет суїциду. Когнітивна терапія – це рівень доказовості А, якраз оця експозиція та попередження реакції. Селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну як терапія першої лінії – теж рівень доказовості А. Ну і далі вже рекомендації по конкретному призначенню часу – рівень доказовості С. Тобто продовжуємо до 12 тижнів при максимально допустимій дозі. Причому ми тут бачимо 4-6 тижнів, інші автори говорять про менше. Але тривалість лікування все одно дається така інтенсивна 12 тижнів, далі до року, а потім 2 і навіть більше років. І якщо неадекватна реакція на терапію, то додаються антипсихотики, рівень доказовості Б. Взагалі, коли ми починаємо працювати з пацієнтом, особливо психотерапевтично працюємо з пацієнтом, то нам треба мати на увазі оцю когнітивно-біхевіоральну модель цього розладу. Тому що людина подивилась на себе в дзеркало, вірково щось там побачила, негативно на це відреагувала, зразу змінився настрій, тому що вона погано себе оцінила як естетичний об'єкт. Вона починає роздумувати про потворність і дефектність порівняні зі своїм умовним ідеалом і починає уникати або проявляти інші види поведінки для зміни або маскування свого зовнішнього вигляду. І якраз враховуючи цю модель, ми випрацьовуємо, як когнітивно-біхеверальна терапія має працювати з цими мішенями. Взагалі кількість і загальна тривалість цих сесій чітко не встановлені. Для більшості пацієнтів, як і при ОКР, рекомендовано від 13 до 20 щотижневих сеансів, приблизно від години до двох, а потім від 3 до 6 місяців бустерних сеансів. Збільшуємо ми інтенсивність психотерапії, якщо пацієнт має тяжкі симптоми, суїцидальну налаштованість або супутні захворювання.
Причому, як ми пам'ятаємо, найбільшу доказову базу, рівень доказовості А, якраз за НАЙС, має ця КБТ з експозицією та попередженням або припиненням реакції. Тобто ми вимагаємо від пацієнтів провокування симптомів через вплив відповідних подразників або ситуацій, щоб навчитися протистояти бажанням виконати примус. Подивитись у дзеркало, побачити прища, але не почати його колупати. Знову ж показую, що якраз когнітивно-біхеверальна терапія, особливо коли ми змінюємо реакцію, має рівень доказовості А, всі інші види психотерапії мають рівень доказовості С. Фармакотерапія. Фармакотерапію слід розпочинати з найменшої дози і титрувати кожні 4-6 тижнів терапії, залежно від реакції пацієнта, на максимально переносиму дозу. Ми весь час з вами говоримо про максимально переносимі дози. І якраз у цих дозах пацієнт повинен пройти адекватну терапію, як ми вже казали, від 8 до 12 тижнів. Дози дійсно вищі порівняно з тривогою і депресією, і вони більш ефективні в тому, щоб прибрати симптоми. І якщо пацієнт тільки не реагує на початкову фармтерапію, то можна додавати антипсихотики, такі як аріпіпразол, ну ми знаємо, медіхімії Езікалор, так, ріспірідон або квітіапін. Але більшість експертів припускає, що цю максимальну дозу треба давати хоча б 2-4 тижні лікування. Тому що коли лікар навіть чує про те, що я повертаюся назад, що треба лікувати 8-12 тижнів у максимальних дозах, то і лікар, і пацієнт може сумніватись. Тому, будь ласка, починайте з 2 тижнів, 4 тижнів, а потім вже будете переходити на 6, 8 і 12. Але обов'язково виходити на високі дози, то щоб впевнити, що це не псевдорезистентність. Ну от, наприклад, я в роботі 8-го року знайшла посилання на 5-го року, перепрошую. А ми знаємо, що 15 років тому ми користувались меншими дозами, аніж зараз. Зараз ми сміливіше працюємо. Так от, уже у 5-му році середні дози есцеталопраму в терапії дисморфофобії були майже 30 міліграмів, для цитилопраму майже 65, флуоксетину понад 60-67, флувоксаміну понад 300, пароксетину майже 60, сертраліну 200 і більше, і кломіпраміну теж середня доза була 200, ну плюс-мінус 50. І деякі пацієнти в цій же роботі 8-го вже року йдеться про те, що вони можуть отримати користь від доз, які навіть перевищують максимальну рекомендовану фармацевтичною компанією. Так, для ецеталопраму такою дозою називається 50 міліграмів на добу, для ецеталопраму аж до 100 міліграмів на добу, 400 для флувоксаміну, 300 для сертраліну. Однак, будь ласка, колеги, зверніть увагу, що дози кломіпраміну не повинні перевищувати 250 міліграмів на добу. Щодо психотиків, вони спочатку використовувалися, робота 8-го року, при маревному варіанті дисморфічного розладу тіла, причому дуже рідко, і вказувалось на їх невелику ефективність. Але з того часу більше антипсихотиків до нас прийшло, і ми бачимо більшу ефективність. Але визначення про те, що оптимальна все-таки комбінована терапія, тобто дивіться, в монотерапії у нас йдуть селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і кломіпрамін. Всі інші групи препаратів обов'язково йдуть тільки в комбінованій терапії при цьому розладі. Дійсно, антипсихотики можуть зменшувати звичні стереотипні моделі поведінки і дійсно є збільшення афінності зв'язування дофамінових рецепторів, тоді як інші рецептори дофаміну і серотоніну не пов'язані зі збільшенням ефективності терапії.
Якщо зробити такий проміжний підсумок фармакотерапії обсесивно-компульсивних розладів, то ми з вами і бачимо, що ми починаємо з маленьких доз, обов'язково титруємо, іде про всі селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, а йдеться про кломіпрамін, йдеться про те, що з селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну є роботи по венлафаксину. І щодо антипсихотиків другої генерації, ми бачимо аріпіпразол, оланзапін, паліпіридон, квітіапін і ріспіридон. Інша робота нам говорить про те, що краще додавати до СІОЗів в лікуванні цього дисморфічного розладу тіла. І серед препаратів, які також обговорюються в рекомендаціях, є буспірон, є лівітіроцетам, венлафаксин ми з вами вже говорили, і серед антипсихотиків, крім оланзапіна і ріспіридона, додається ще зіпрезідон. А ще ми бачимо, окремі роботи були присвячені тому, що може допомагати метілфенідат і навіть додавання літію. Взагалі алгоритмом є те, що ми дивимося, наскільки це турбує пацієнта, наскільки компенсована його поведінка, яка у нього якість життя, призначаємо йому фармакотерапію і когнітивно-біхіоральну терапію, оцінюємо результат лікування, а потім думаємо, чи додавати, наприклад, антипсихотики, щоб збільшити ефект, чи тримати на тій терапії, яка була, чи може давати вже нейростимуляцію додатково. До речі, я звертаю вашу увагу, що серед усіх селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, саме есцителопрам показав найкращі результати в попередженні рецидиву цього захворювання. Тому він вибирається як основна терапія і надалі вже лишається підмінюючою терапією. Хоча взагалі схема лікування цього розладу, як ви бачите, дуже складна. Ми весь час повертаємось до того, що терапія недостатня, терапія неадекватна і шукаємо знову нові препарати, знову нові дози. А шукати нічого, бо весь спектр ми з вами щойно чули. Переходимо на інші розлади. До інших розладів ми відносимо повторювані розлади поведінки, фокусовані на тіло. Зверніть увагу, що вони відрізняються від класичного обсесивно-компульсивного розладу тим, що їм не передають когнітивні явища. Тобто немає спочатку одержимість цим або занепокоєння. Натомість їм можуть передувати сенсорні явища. Тобто людина щось відчула у себе на шкірі. І оце сенсорне відчуття далі вже запускає весь процес клінічного представлення цього розладу. Серед цих розладів звертаємо увагу на триготиломанію. Це така компульсивна аутоекстракція волосся. Вона інколи завершується тотальним облисінням. Причому вищіпування йде відцентровано від однієї вихідної точки. Або ж може бути лінійним, а може бути хвилеподобним. Це може поєднуватись із ковтанням волосся, от такі, як ви бачите зараз на знімку, трихобезуар, або навіть вже ми знаємо, що може бути такий синдром Рапунцеля, це бачите, скільки волосся треба було проковтнути. Ще одним проявом теж деривати шкіри – це оніхотиломанія та оніхофагія, і от таким чином виглядають нігті у цих пацієнтів. Як ми лікуємо? Зверніть увагу, саме перше, саме головне, навіть більше, аніж когнітивно-біхіоральна терапія, на першому місці стоїть зміна звичок. Тобто зміна звичок – це головне, що має бути у цього пацієнта. А що ми можемо змінювати? А, наприклад, те, що ви бачите далі, це може бути плетіння волосся, це може бути нарощування волосся, це може бути якісь заняття, коли немає діла до волосся. Тобто змінити звичку дуже важливо. Для зміни звички має бути мотивація.
Далі ми говоримо про когнітивно-біхеверальну терапію, про селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Знову вертаю вашу увагу на те, що тут дуже добре себе проявить есцитилопрам. І далі, якщо необхідно лікування дефіциту заліза або келоїдів, можемо додавати тут в аугментації тімостабілізатори, і ту, і при трихотіломанії непогано себе показав прегабалін, ми маємо лігато, антипсихотичні засоби, причому можемо вибирати різні, в тому числі зікалори, амісульприд. Як один з варіантів може бути топірамат, і непогано себе показала фототерапія. Наступний розлад – це невротичні ескоріації. Невротичні ескоріації таким чином виглядають на тілі, причому характерні як свіжі глибокі ескоріації, так і штамповані рубці. Вони згруповані на ділянках шкірного покрову, які доступні для розчісування. Тому вони дуже помітно виявляються на латеральній поверхності рук, поверхні рук, а на медіальних поверхнях рук їх набагато менше. Або ж можна побачити у пацієнта такий знак метелика. Ну, куди руками дотягнувся, там розчухав, а куди не зміг дотягнутися руками, там шкіра чиста. Як лікуються невротичні ескоріації? Можна поділити на першу, другу і третю лінію терапії. Перша лінія терапії – лікуємо шкіру, якщо є необхідно. Додаємо селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Обов'язково змінюємо звички. Може бути інша розмовна терапія. Серед трицикліків за необхідністю додаємо кломіпрамін, тобто бачите, схема майже повторюється від тієї, що ми вже чули. На терапії другої лінії підсилюємо психотерапію і можемо додавати тимостабілізатори. Тут йдеться про прегабалін лігато. Можуть бути інші антидепресанти, такі, наприклад, як мертазапін, якщо потрібна седація. Ну і на третій лінії терапії ще збільшуються тимостабілізатори, тому що ми вже бачимо присутність ламотріджина, бачимо топірамат. Ескоріоване акне, вони відрізняються від невротичних ескоріацій, тому що ці розчухи, вони приурочені до реально існуючих елементів акне. Але вторинні елементи розчухування превалюють в клінічній практиці. Як ми лікуємо? Ну, вже ж іде лікування самих акне, тому іде лікування шкіри, там місцево ретіноїди, антибіотики, якщо треба системні антибіотики, але з нашого боку, зверніть увагу, знову йде зміна звичок. Тобто, коли взагалі щось ми говоримо про тіло, ми завжди говоримо про зміну звичок. І якщо це більше йде вже як звична компульсивна поведінка, там не звички, там йде просто попередження реакції. Хоча когнітивна біхеверальна терапія тут теж є. Серед медикаментів ми звертаємо увагу на селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Дуже добре есетилопрам, медопрам буде втримувати від рецидиву. Дуже непогано працює пароксетин, якраз при ескоріованих акне. Може бути інші антидепресанти за необхідністю, наприклад, міртазапін, і можуть бути з метою тимостабілізації, зменшення тривоги, прегабалін, тобто лігато. Інші види терапії, як гіпнотична терапія, теж може бути присутня, але зараз, як в сучасних умовах, вона набагато менше використовується. Ну, для шкіри вже ж може бути використовуватись лазер, але це вже місцеве лікування. Подивіться на таку групу, яку виділяє психодерматологія. Це простий хронічний ліхен та вузлувати пруріго. Ми в своїй психіатричній класифікації цього не бачимо, але психодерматологія це теж розглядає в межах обсесивно-компульсивних розладів. І якщо ми подивимось на лікування, то воно є тотожним до тих, які ми вже бачили раніше. Тобто ми бачимо селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, ми бачимо зміну звичок обов'язково,
Серед трицикліків тут додається, крім кломіпраміну, ще мітріптилін і доксепін додатково. Обов'язково розмовна терапія, за необхідністю міртазапін. Ну і якщо ми говоримо про третю лінію терапії, то це вже більш шкірна терапія. Тобто, коли зробити такий проміжний підсумок, то ми бачимо, що при дисморфному розладі це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і оця особливо когнітивна біхеральна терапія, як варіант кломіпрамін, все інше вже додається. Якщо ми говоримо про трихотіломанію, то кломіпрамін, по думці деяких авторів, працює навіть краще, ніж селективні інгібітори, але вони лишаються. Непевно працює ще оланзапін, і обов'язково ми говоримо про зміну звичок, навіть більше, аніж про когнітивну біхеверальну терапію. І коли йдеться про екскоріації, то тут якраз іде на першому місці селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну і знову ж таки зміна звичок. Як ми бачимо, когнітивна біхеверальна терапія лінія А, а лінія А для інших – це є зміна звичок. Ще один розлад, на якому я дуже коротенько зупинюся, бо вже Володимир Іванович мені показав, що я дуже багато часу забрала. Це якраз оцей референсно-нюховий розлад, тобто занепокоєння виділенням неприємного або образливого запаху. Раніше це, ми говорили, що це маревний розлад, але все-таки зараз він пішов в обсесивно-компульсивні розлади. Терапія першої лінії, тут будуть антипсихотики разом з маренням зараження синдромом Маргелонів, тому що все-таки це таке дерматозойне марення. Серед нюхових марень можна дивитись і побачити бромідрофобію, це нав'язлива боязнь появи помітного для оточуючих запаху власного поту, какосмія, це відчуття неприємних запахів взагалі, фантсмія, нюхові галюцинації, ну і частіше це у молодих дорослих чоловіків. Супутніми захворюваннями може бути депресія ОКР, дисморфофобія, а також деменція і скронева епілепсія. Саме тому треба зробити диференціацію від справжнього запаху тілу, від такого стану, як триметиламінурія, синдром запаху риби, ну і від скроневої епілепсії і інших органічних захворювань головного мозку. Пацієнти, які мають тривогу, соціальну ізоляцію або депресію, лікуються психотерапією або антидепресантами. Тут із ТЦА працює доксепін, серед сіозів есеталопрам найкраще, і може бути венлафекс. Можуть бути антипсихотики, в тому числі, як ви бачите, амісульприт у дозі від 100 до 800 міліграмів на добу, тобто шукаємо ту дозу, яка спрацює. Додатково серед психодерматологічних розладів ми бачимо, що працює аріпіпразол разом з ріспіридоном, квітіапіном, оланзепіном. Дуже багато робіт про те, що флуоксетин працював як перший антидепресант, але потім до нього додались інші всі. Для тривоги ми можемо використовувати ті ж сіози або додавати буспірон. Так. Взагалі, колеги, наскільки активно буде працювати психіатр з цими пацієнтами, лежить від рівня дистресу пацієнта. Тому що насправді психіатр додається там, де є високий рівень дистресу, а при середньому рівні працює психолог, а при низькому рівні дистресу навчений дерматолог нашим методом роботи може навіть призначати лікування і проводити психотерапію низької інтенсивності. Краще за все працюють оці мультидисциплінарні психодерматологічні бригади. В світі вони є, у нас поки що це тільки наша мрія. А взагалі, давайте, щоб ми з пацієнтами однаково оцінювали їх стан. Дякую за увагу. Володимир Іванович, прошу вас.
Так. Андріївна досить детально освітила не тільки заявлену тему, але і взагалі так підходи до лікування обсесивно-компульсивного розладу з коморбідністю. Ця коморбідність була переважно орієнтованою на тіло. Але на цьому насправді коморбідність обсесивно-компульсивного розладу цим не обмежується. І ми знаємо, що з минулого семінару, але я повторюю, що практично еволюція розуміння обсесивно-компульсивного розладу як самостійного захворювання, вона проходила тривалий час. І фактично тривалий час в психіатрії домінувало уявлення про обсесивно-компульсивну симптоматику, як таку, яка супроводжує ті, є частиною клінічної картини тих чи інших розладів, чи то невротичних, чи то психотичних, наприклад, у структурі розладів шизофренії та спектру шизофренії. І таким чином на етапі функціонування МКХ-10 фактично сформувалося, та ДСМ-4 та 5 сформувалося розуміння про обсесивно-компульсивний розлад як досить таки самостійний розлад. Але все ж таки симптоматика обсесивно-компульсивна практично завжди поєднується з тими чи іншими психіатричними симптомами. Якщо ми подивимося на ту тематику, яка є для нас сьогодні акцентована, увага наша на тих змінах, які відбуваються в діагностичних підходах в МКХ-11, то перш за все те, що стосується обсесивно-компульсивного розладу, це об'єднання симптомів у один симптомокомплекс. Якщо в МКХ-10 це були два різних діагнози, в залежності від домінування або обсесивної, або компульсивної симптоматики, то на сьогоднішній день не є визнано недоцільним таке диференціювання у зв'язку з тим, що відповідних відмінностей лікування і терапевтичної тактики ми практично маємо не так багато. Це важливо для психотерапевтичного ведення пацієнта, але загалом психіатричний діагноз МКХ-11 не буде відділяти пацієнтів з переважно обсесивною та переважно компульсивною симптоматикою. Як уже ви почули із доповіді Олени Олександрівни, у цей розділ додали кілька нових діагнозів. І поряд з дисморфофобією, нюховим розладом, з'явився ще такий психіатричний діагноз, як сигаломанія, і про нього поговоримо більш детально далі. Це цікава така ситуація, коли фактично пацієнти, які мали психічну проблему і створювали соціальну проблему, не мали окремого психіатричного діагнозу. І як результат отримували інші діагнози і не досить адекватні рішення терапевтичні. Також розлад містить трихотіломанію та екскоріативний розлад, про це вже детально розповіла Олена Олександрівна. Синдром Туретта, хоч і є захворюванням нервової системи, проте він також має відношення до цього розділу через те, що він часто поєднується з проявами обсесивно-компульсивного розладу, як і взагалі тикозні розлади, які є такою нерідкою коморбідністю, і про це також я хотів би сьогодні поговорити більш детально на клінічному прикладі пацієнта. Обсесивно-компульсивний розлад у МКХ-11 має ще й більш таке розширене трактування нав'язливих ідей. Уже фактично ми ведемо мову про те, що не є новим для психіатрів вітчизняної класичної школи, що нав'язливості – це цілий спектр проявів, це не тільки нав'язливі думки, це можуть бути нав'язливі образи, спонукання, імпульси і уявлення, і тому у цьому спектрі ми не виділяємо далі тільки нав'язливі ідеї, а розуміємо, що це цілий спектр
проявів, феноменів психічних, які можуть мати нав'язливий характер, тобто відповідати основним критеріям. Вони не є відповідними змісту свідомості на даний момент, вони викликають у пацієнта дистрес і викликають намагання боротися з цими ідеями, і уже процес цієї боротьби, він надалі є проблемою, яка є в основі психологічного механізму формування ритуалів та пов'язаних з ритуалами вторинних тривожних проявів. У МКХ-11 також розшили і поняття компульсів, і вони містять не тільки очевидну, так і приховану повторну поведінку, і таким чином ми розуміємо, що компульсивні прояви у пацієнта, вони можуть бути різними і, зокрема, такими, які не проявляють себе безпосередньо в поведінці пацієнта, але ми маємо механізм компульсій, який відображає стан пацієнта. Зокрема, це є той механізм, який ми можемо спостерігати і у пацієнтів, де поведінкова компенсація обсесивної симптоматики, вона реалізується в таких складних поведінкових комплексах, як ігроманія, порушення, наприклад, харчової поведінки та інше. Тобто тут також може працювати цей механізм, і наші підходи до лікування обсесивно-компульсивних проявів, вони є корисними для терапії таких пацієнтів, як з точки зору фармакологічної, так і перш за все психологічної, психотерапевтичної корекції. Також можна одночасно діагностувати ОКР та інші психіатричні прояви, зокрема депресивний розлад. І це є абсолютно клінічно виправданим, тому що тактика лікування таких пацієнтів є відповідно іншою. І сьогодні також про це дещо детально пізніше на прикладі пацієнта. І також іпохондричний розлад перенесено із рубрики соматоформних розладів. Це взагалі досить цікава рубрика, про яку окремо можна було б багато говорити щодо МКХ-10. Але я думаю, що в наших семінарах ми вже можемо розглянути її наступним чином, таким, як вона трактується у МКХ-11, тобто дещо видозміненою. І це також доцільно, тому що ця рубрика є наднозологічною, і вона включає, я маю на увазі, соматоформних розладів, і вона включає в тій класифікації, якою ми наразі користуємося, пацієнтів з різною етіологією психічних розладів, тобто поряд з пацієнтами з рекурентним депресивним розладом, з такою переважно соматичною симптоматикою, так звані масковані депресії. Це може бути пацієнт з дисоціативним розладом, це може бути пацієнт з, наприклад, там, де ми бачимо хронічний больовий розлад, також має іншу психіатричну нозологію. Тому те, що стосується іпохондричного розладу, також про це сьогодні трошки детально і як ми підходимо до лікування такої терапії. Обсесивно-компульсивний розлад та пов'язані з ним розлади вже розглянули частину тих симптомів та синдромів, які війшли до цієї рубрики. Отож, у моїй презентації ми говоримо про силогоманію, іпохондричний розлад, про синдром Туретта та взагалі про психіатричну коморбідність. Маємо на увазі, що у пацієнтів з обсесивно-компульсивним розладом може бути прояви тривожної симптоматики, яка відповідає критеріям діагностики тривожного розладу депресивного епізоду.
Тобто ми в даному випадку не говоримо про диференціальну діагностику і про те, що цей синдром може бути в структурі іншого захворювання з самого початку. Ну, наприклад, як то буває при шизофренії з проявами обсесивно-компульсивної симптоматики. Ми говоримо про ту коморбідність, з якою ми стикаємося в процесі ведення пацієнта з обсесивно-компульсивним розладом. А як ми вже знаємо із практики, презентаціях минулого семінару це звучало, це досить тривалий період лікування. Силогоманія є досить таким, з одного боку, невідомим як психіатричне захворювання діагнозом, але з іншого боку це явище досить широко відомо в різних термінах. І ну, абсолютно точно, що ви зустрічали таку термінологію, наприклад, як патологічне накопичення або синдром Плюшкіна за іменем відомого відповідного персонажу художньої літератури, або хординг частіше, навіть ніж силогоманія, ми могли зустрічати раніше в англомовній літературі, особливо в американській психіатричній літературі. Мишелоїмство є такий традиційний термін, який відповідає такій нашій території, а також синдром Діогена, ну, мабуть, найменше відповідний до того, що стосується власне силогоманії, скоріше це вже про обмеження життєвого пространства та таку агорафобію. Але тим не менш використовується як фактично синонімічний термін до визначення патологічного накопичення. Характеризується цей розлад накопиченням речей або надмірним їх придбанням, або шляхом підбирання їх десь, і труднощі з тим, щоб їх викинути незалежно від їх вартості. І такі люди практично весь час цим займаються. Звичайно, що викидати непотрібні речі людина не може, бо впевнена в тому, що вони можуть знадобитися, і якщо або з боку інших людей є намагання допомогти викинути ці речі, то вона відчуває сильну тривогу, страждання, дистрес. І практично роль цього синдрому в тому, що накопичення, перш за все, може бути соціальною проблемою, бо приміщення, в якому проживає людина, може бути некомфортним і небезпечним як проживання самого пацієнта, так і може бути такою або екологічною проблемою, або викликати дискомфорт у інших людей, які у оточенні, у соціальному оточенні. Наприклад, одного разу я зустрівся з таким пацієнтом абсолютно не в психіатричному середовищі, а коли ми підшукували квартиру для того, щоб купити житло, і у нас була досить така обмежена сума, і тому шукали територіально, але в меншій вартості, але прив'язані були до певної території. І от як результат, ми на першому етапі переглянули декілька приміщень, які мали свої особливості. Так от, у одного з них була саме така особливість, що визначала більш низьку вартість житла, це проживання там людини, яка страждала таким синдромом. Це був чоловік десь років 60, за 60, і це є характерним. Звичайно, частіше страждають таким розладом люди старшого, похилого віку. І у квартирі цього чоловіка можна було пройти тільки такою вузькою доріжкою до певних місць, тобто ті, які необхідні, до спального місця, до ванної кімнати, до туалету і до місця, де готувалася їжа, тобто в кухні. А все інше було абсолютно захаращене якимись речами. Хоча ці речі були класифіковані, тобто так
відсортировані, і в одному місці папір, в іншому місці щось іще, там пластик і так далі, і так далі. Все це було ретельно відсортоване, і сам пацієнт, власне, не вважав, що є якась проблема, бо це вже давно сформований був стиль його життя, і ідея про те, щоб щось зробити з цим, вона походила від його доньки, і вона вже не бачила іншого шляху вирішення проблеми, як продати квартиру, а батька забрати до себе і допомагати йому надалі вже при проживанні поряд. І фактично в результаті цього знайомства надалі вже була така серія консультацій психологічних. На початку це було консультування самої доньки. Надалі все-таки вдалося встановити контакт із пацієнтом і все-таки допомогти пережити цьому пацієнтові фрустрацію, яка була пов'язана з тим, що порушується його стиль життя, в нього розвинувся такий депресивний епізод, і він тоді потребував лікування як на етапі підготовки до переїзду, так і вже після зміни. Ну, до речі, ми не, звичайно, не були власниками надалі цієї квартири, бо це дуже неприємне враження. І саме тому, що таке враження створюється у оточуючих людей, то пацієнти часто перш за все стають проблемою для оточуючих, і починаються якісь дії, пов'язані з тим, як коректувати життя такого пацієнта. Ну, власне, про те, як це відбувається, ви можете бачити часто із медіа, тому що про такі випадки там якихось дій, наприклад, примусової госпіталізації пацієнта, або якихось судових рішень, або якихось суспільних таких заходів про те, щоб щось змінити, можна зустріти у медіа таку інформацію, що там у квартирі проживали і так вона захаращена, або це може ще бути такий варіант, як накопичення великої кількості тварин. Такі люди можуть, наприклад, підкормлювати котів або собак і утримувати декілька тварин у себе в кімнаті, при цьому звичайно забезпечити такий варіант їх існування, щоб це не заважало оточуючим, буває дуже важко. І одна така історія була і у нас в Харкові, коли в центрі міста жінка, яка похилого віку, яка проживала в квартирі з більш ніж 10 у неї було дворових тварин, яких вона підібрала, кормила, і власне квартира була повністю захаращена, а ці тварини, ну, вони потребували, ну, мабуть, більш гарного догляду, і тоді були задіяні відповідні комунальні служби, психіатрія, і врешті-решт пацієнтка була госпіталізована. До речі, у цьому випадку був встановлений діагноз параноїдного психотичного розладу, і пацієнтка відповідним чином лікувалася. Це є досить часта ситуація, що у пацієнтів насправді є хронічний психічний розлад. Це може бути шизофренія або пов'язана з судинним процесом психотична патологія, але частіше за все цей синдром могли позначати як прояв обсесивно-компульсивного розладу і відповідно кодувати. Тобто де-факто такі пацієнти отримували відповідний діагноз обсесивно-компульсивного розладу. У таких людей є ризик, звичайно, є ризик захворювання, є пов'язаний з тим, що недостатня гігієна приміщення, різноманітних фізичних захворювань. Наприклад, у тому клінічному випадку, про який я сказав, де було знайомство з пацієнтом з силогоманіями в його оселі, то
коли він дізнався, що я є лікар, то перш за все він звернувся з приводу досить таки типових для нього шлункових розладів, які пов'язані були з особливостями його існування. І на цьому ми вже надалі будували контакт. Після того я розповів про інші аспекти, які тут є. Але більша проблема це, звичайно, для оточуючих в тому сенсі, що це можуть бути і запахи, і поява небажаних сусідів у вигляді тарганів і так далі. Тобто це зрозуміла зовсім проблема. Також у нас була історія, яку коли попали в поле зору пацієнти з таким розладом, це також було в рамках психотичного розладу, проживала сім'я і, на жаль, був трагічний випадок, коли із двох осіб, які там проживала мати і дочка, і мати постраждала внаслідок того, що її, ну, власне, завалило тими речами, які от так під потолок були складені, і як результат була загроза її життю. Таким чином, симптоми компульсивного накопичення, непотрібне надмірне придбання або накопичення предметів, воно може бути як шляхом придбання, так і збереження зламаних речей, збирання викинутих речей зі сміття. Основним критерієм є, ну, практична неможливість для пацієнта самостійно викинути ці речі, страх випадково відкинути щось важливе, є таким фактором, який, власне, визначає поведінку пацієнта. Надмірне збирання газет, журналів, друкованих матеріалів, ну, часто ніколи вони не перечитуються, але вони збираються. Характерна систематизація, складання списків, ведення записів тих предметів, які там є. І основний критерій – тривога та дистрес при намаганні викинути речі. Ну, такий буквально із інтернету варіант картини, яка може бути у тому місці, у тій квартирі, де знаходиться сусід. Ну, так, такі речі можна зустріти, вони публікуються часто в медіа. Але питання виникає, що робити у цьому випадку, як контактувати з людьми. І перш за все, звичайно, є головним, це, ну, таке досить поважне відношення до таких людей, тому що основна проблема, яка є конфліктогенною, це те, що до таких людей відносяться з самого початку як дуже ненормальних або неправильно себе поводжуючих, як такі, як інопланетяни. І як результат, така стигма, вона призводить до того, що контакту з людьми немає, і фактично соціальна ізоляція значно погіршує стан таких пацієнтів, бо обсесивно-компульсивна симптоматика, як ми розуміємо, в даному випадку є фактором залежним від рівня тривоги і є одним із шляхів компенсації стану пацієнтів. Проте є механізми звернення до місцевої влади і також, можливо, і законодавчим шляхом впливати на пацієнтів такого плану. Щодо лікування, то комплаєнтність дуже низька, як ви самі розумієте, і фактично тут можна говорити про те, що так, я вже бачу запитання про те, наскільки курабельною є дана когорта пацієнтів з хордінгом, і насправді це є велика проблема розпочати лікування, враховуючи те, що пацієнти не є достатньо прихильними до терапії, і є, як правило, соціально досить складна ситуація, тобто яким чином взагалі забезпечувати це лікування.
комбінована терапія, використання медикаментозного лікування і психотерапії, звичайно, є більш коротким шляхом до покращення ситуації, але таке рішення можливе тоді, коли є або сімейна підтримка, як у тому випадку, з яким я зіткнувся у своєму житті, наприклад, поза межами своєї практичної діяльності, або все ж таки відбувається госпіталізація, часто вона відбувається примусово, і тут роль психіатрів, вона досить складна, тому що з одного боку для цієї примусової госпіталізації потрібно мати серйозні причини, тобто діагноз хронічного психічного розладу та загроза для пацієнта і оточуючих. І це треба довести. І, звичайно, от така картина, вона повинна бути зафіксована різними органами, поліцією, органами виконавчої влади, які повинні бути задіяні у такому процесі, тому що, звичайно, це не може бути приводом для зловживання відносно, так би мовити, незручного сусіда, бо далеко не у всіх випадках потрібна така терапія. Але якщо говорити про те, що ми, власне, використовуємо, які терапевтичні заходи і з чого треба розпочинати лікування, то ці підходи до лікування цього розладу будуть, власне, такими ж, як при лікуванні обсесивно-компульсивного розладу, і надалі ми про це поговоримо. Ще один пункт про моєї доповіді про ті розлади, які мають відношення до обсесивно-компульсивного розладу. Іпохондричний розлад. Звичайно, класичне розуміння іпохондричного розладу як таке, що людина є завнепокоєною щодо того, що є якийсь серйозний прогресуючий фізичний розлад. І в класичному розумінні ми знаємо, що це може бути невротичний рівень та психотичний рівень цього розладу, і що може бути варіант, коли пацієнт є досить критичним, тобто можна проводити психотерапевтичну корекцію, і психотичний варіант, коли це маячні ідеї, де корекція неможлива. Також диференціюють цю ситуацію за наявністю, власне, якогось фізичного розладу, тому що пацієнтів з непсихотичним варіантом іпохондрії ми можемо спостерігати, особливо це ми часто бачимо в нашому центрі психосоматики та в соматичній лікарні, бо іпохондричні тенденції, прояви можуть мати люди, які дійсно мають соматичну фізичну патологію, але прояви іпохондрії тоді є в тому, що пацієнт впевнений, що в нього більш серйозне захворювання, ніж діагностовано, ніж вважають лікарі, і впевненість в тому, що є або занепокоєність, що є такий розлад, і є основою іпохондричного розладу. Фактично, пацієнти мають постійно соматичні скарги і стійко стурбовані своїм зовнішнім виглядом. Ну, зокрема, в період ось, коли ми з вами не зустрічалися в нашій клініці, в хірургічному стаціонарі, знаходилася пацієнтка, яка мала досить серйозну соматичну патологію. Це був результат панкреонекрозу в результаті хірургічного втручання. Фактично, це таке оперативне втручання, яке не призводить до повного одужання, просто видаляється та частина панкреас, яка вже не є життєздатною, і надалі тривалий період відновлення функції, стану пацієнта, і внаслідок наявності стоми, тобто на передню стінку, передній брюшній стінці
є стома, де виділяється панкреатичний сок. Тобто це дуже дискомфортна насправді ситуація для пацієнтки. І от пацієнтка, яка повністю була психічно здорова в своєму приморбіді, а внаслідок тривалого періоду хвороби, це вже десь за 3 місяці на той період, було звернення з наших колег за консультацією, за допомогою, бо у пацієнтки почали з'являтися такі іпохондричні тенденції, тобто вона постійно передивлялася, в якому стані знаходиться шкіра, там, де знаходиться стома, і проводила таку пальпацію живота, шукувала, як там, бо насправді протягом тривалого періоду відбувалися різні проблеми. І це така секс-історія, бо рідкісна досить таки серед цих пацієнтів, досить з цією патологією висока смертність, але на сьогоднішній день пацієнтка вже одужала. І одним із факторів, того, що вона одужала, це була своєчасна корекція цих іпохондричних проявів, і корекція відповідна стала можливою корекція життя цієї пацієнтки, тобто поступова фізична і психологічна реабілітація, повернення до активної позиції, такої вона розпочала, відновила свою професійну діяльність. І тут ми призначали на початку пригабалін, бо була і больова симптоматика, потім це був долокситин, ревівал, і період медикаментозного лікування супроводжувалася пацієнтка психотерапевтично. Корекція іпохондричних ідей, когнітивно-поведінкова терапія, як результат ми маємо на сьогодні одужання пацієнтки фізично. Але тут перепрошую за такий досить об'ємний коментар про те, що іпохондричний розлад – це не завжди розлад у пацієнта, у якого немає ніяких соматичних розладів, але він можливий і у пацієнтів з соматичними розладами на фоні їх прогресування, і їх, звичайно, в цьому випадку треба розглядати як вторинно-невротичні прояви, як реакцію на хворобу, на досить тяжку хворобу, але також це може бути протікати і в вигляді іпохондричних ідей. Суть іпохондричного розладу в тому, що звичайні фізіологічні прояви пацієнти можуть трактувати з цього моменту як ненормальні, як такі, які викликають тривогу. Наприклад, пацієнт з ідеями про наявність патології в кишково-шлунковому тракті звертає увагу на те, який характер мають фізіологічні виділення, акцентує на цьому увагу. Якщо щось не так, то звертається за допомогою до лікарів, ну, як звичай, призначаються дослідження і надалі посилюється тривога. Ну, це та схема, яка працює при усіх соматоформних розладах, і саме тому була в МКХ-10 створена ця неднозологічна група, тому що власне соматоформні прояви, вони потребують практично однакової тактики. А тактика ця полягає в тому, що у пацієнта повинна бути стабільна терапія соматична, контакт з лікарем, точніше, якщо немає фізичних проявів, то це профілактичні огляди і паралельно психологічна допомога і психотерапія. Але ми знаємо, що ми можемо проводити впевнену психотерапію іпохондричного розладу, коли розуміємо, що в той же час є контроль за фізичним станом пацієнта, бо хвороба, якої вчора не було, сьогодні може з'явитися. Тому це теж важливий момент в лікуванні пацієнтів з іпохондричним розладом, це періодичний чекап. Але важливо, щоб він проводився досить компактно і без прямого контакту пацієнта з різноманітними виконавцями медичних маніпуляцій і послуг. Ну, наприклад, видача аналізів, їх результатів і так далі, вона повинна бути через сімейного лікаря, довірену особу, який буде контролювати цю ситуацію і надалі уже вести розмову з пацієнтом так, щоб це не було психотравматичним. Щодо
тривоги то, та депресії, то це може бути в різні періоди життя пацієнта, якщо він має схильність таку особистісну, то тривалість такого розладу може бути роки, і тому потрібно диференціювати від особистісних розладів, потрібно диференціювати від психотичного варіанту іпохондрії, коли генезом може бути наявність іншого психічного захворювання, і про те, що іпохондричний розлад перенесено до ОКР із рубрики соматоформних розладів, тут є позитивний момент, який дозволяє відноситися до цієї категорії пацієнтів з точки зору того, що це є також нав'язливі прояви, не тільки думки, а й інші прояви, уявлення щодо наявності фізичного захворювання, і як результат підходи до терапії можуть бути дотичними. Цікаве запитання про різницю між іпохондричним розладом та агравацією, чи вона нівельована. Ну, фактично, коли ми говоримо про відношення пацієнта до хвороби, то, звісно, ми можемо говорити про симуляцію розладу, агравацію розладу і інші варіанти, але ж у цьому випадку йде мова про те, що у пацієнта є якийсь мотив до того, і він може бути усвідомленим, або він може бути неусвідомленим. І, мабуть, що на цьому можна будувати стратегію диференційної діагностики. І також ще одне питання дотичне до побоювання описаної пацієнтки, як афектогенні нюхові ілюзії та як референсний нюховий розлад. Можна було б трактувати в тому випадку, якби йшла мова про такі подібні відчуття, але тут це переважно були побоювання щодо того, що відбувається чи не відбувається погіршення стану. Насправді це той приклад, який я привів, він є таким, який ілюструє про те, що треба також диференціювати між реактивними станами, які є внаслідок тяжкої хвороби, і як таким іпохондричним розладом. І рубрика, з якої перенесений до рубрики ОКР власне іпохондричний розлад, вона тепер матиме назву розлади, пов'язані з тілесним дистресом та тілесними переживаннями. Тобто це ця рубрика, яка замінює соматоформні розлади, і фактично цей розділ складається із синдрому порушення цілісності сприйняття власного тіла і характеризується відчуттям дискомфорту, хоча і відсутні будь-які фізичні вади або захворювання. І от ця група соматоформних розладів – це якраз та група, де повинна паралельно відбуватися психотерапевтична і, якщо потрібно, фармакологічна корекція і моніторинг фізичного стану пацієнта. Це про те, що я вже говорив. Синдром Туретта, відповідно, це є спадковий нейропсихічний розлад. Етіологія цього розладу достоменно на сьогодні ще так гарно не вивчена, але ми розуміємо, що є якась роль спадковості, і розпочинається він у дитинстві, і характеризується численними фізичними тиками, моторними і хоча б одним вокальним голосовим тиком. Вона дуже характерна динаміка, тобто посилення і спад цієї симптоматики, і тривалий час була така, ну, не досить вірна позиція, що копролалія, вона не є єдиним патогномонічним симптомом. Цей синдром мають до
однієї сотої процента, і фактично ці люди, які мають тикові розлади, фактично дуже рідко зустрічаються, десь один із десяти, тільки коли зустрічається копролалія, а найпоширеніші є різноманітні інші. Це перш за все рухові розлади, кліпання очима, кашель, є лицьові рухи як найчастіший варіант. У клінічному прикладі це був якраз пацієнт з такими лицевими рухами. І на сьогоднішній день також ми розуміємо, що є спорідненість з обсесивно-компульсивним розладом. Декілька слів про психіатричну коморбідність обсесивно-компульсивного розладу поза межами цієї рубрики. Мова йде про те, що пацієнт з обсесивно-компульсивним розладом на різних етапах перебігу хвороби може мати або, наприклад, депресивний епізод, що може пов'язане бути з тяжким перебігом обсесивно-компульсивного розладу та виразною соціальною дисфункцією. Так само можуть бути епізоди посилення тривоги аж до ажитації, що також може бути навіть причиною, приводом для надання досить емерджентної психіатричної допомоги. Тож переходимо до лікування, і цей підхід до лікування вже характеризувала Олена Олександрівна, дозування препаратів. Тобто ще хочу акцентувати вашу увагу на тому, що прийняття рішень в лікуванні обсесивно-компульсивного та пов'язаних з ним розладів, коли ми маємо на увазі, що це є пацієнти з різними варіантами, потребує в чомусь єдиного підходу, в чомусь ми будемо диференціювати наші рішення в залежності від того, який варіант коморбідності спостерігається. Фармакотерапія першого вибору. Тут у нас є класичний підхід на сьогодні вже доведений, що це перш за все селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, які є основним методом лікування. Є розуміння, що це відповідає патогенетичним особливостям перебігу і етіології і патогенезу обсесивно-компульсивного розладу. Але, власне, серед препаратів цієї групи, ну, такої принципової різниці в ефективності відносно лікування ОКР ми не маємо. Зрозуміло, що використовуємо дозування частіше за все більше, ніж для звичайного лікування інших тривожних розладів, але от вибір того чи іншого з препаратів, він може залежати від психіатричної коморбідності. Тобто, наприклад, для пацієнта з коморбідним депресивним епізодом ми можемо вибрати препарати в залежності від клінічної симптоматики депресії, тобто при адинамічній депресії використовувати препарати з більш стимулюючою дією, такі як флуоксетин, або для пацієнта з переважанням тривожної симптоматики використовувати такі препарати, як пароксетин, де більш виразна седативна дія, флувоксамін, або якщо ми маємо ситуацію, де немає такої коморбідної симптоматики, оптимальним вибором буде препарат з гармонією дією в сенсі впливу на поведінковий стан пацієнта, тобто ескіталопрам. Вибір кломіпраміну як трициклічного антидепресанту, який є найбільш ефективним серед інших препаратів, антидепресивних препаратів, це вже фактично терапія третього вибору, враховуючи те, що в більшості рекомендацій все-таки ми маємо рекомендацію використовувати як мінімум два СІОЗС перед тим, як переходити на кломіпрамін. Але тут треба також дивитися на клінічну симптоматику, і в деяких випадках, ну, практично я використовую саме кломіпрамін, враховуючи його вразну протитривожну дію, і у пацієнтів таких, де потрібно час від часу проводити додаткову терапію,
терапію бензодіазепінами, враховуючи вразну тривожну симптоматику, то кломіпрамін може бути препаратом вибору, який ми трошки швидше використовуємо, не чекаючи так багато часу, бо до кожної зміни антидепресанта ми також підходимо тут повільніше, ніж при лікуванні, наприклад, депресивних розладів. Додаткова терапія є абсолютно актуальною для тої категорії пацієнтів, про яких ми сьогодні говорили, тому що, наприклад, у пацієнтів з іпохондричним розладом, тут правильні коментарі колег про те, що це можуть бути так само і тілесні сенсації, які суттєво заважають тому, щоб проводити подальшу психотерапевтичну роботу, тому невеликі дози, переважно це мінімальні терапевтичні дози атипових антипсихотиків, вони можуть бути для нас досить допоміжними для того, щоб проводити терапію. Або ж це може бути важливим для, власне, подолання обсесивно-компульсивної симптоматики у тому випадку, коли у пацієнта є такі складні ритуали, і когнітивно-поведінкова терапія тут не так гарно буде працювати. Серед препаратів, які мають доведену ефективність, перш за все використовувати можемо респіридон, а також арипіпразол. Тут вже індивідуальний підхід, якщо не працює один із них, то використовуємо інший. Клінічний приклад, який до вашої уваги, це пацієнт, який практично маніфестація його обсесивно-компульсивного розладу була у віці близько 14 років. Це ми маємо на увазі, що, перепрошую за неточність, що фактично він почав отримувати лікування. Насправді, тикозний розлад розпочався дещо раніше, і вже о 14 років, коли це були і тики, і вокалізації, пацієнт був у полі зору психіатра, скоріше дитячого психоневролога. На той період я пацієнта не знав, відомо, що він отримав різноманітну метаболічну седативну ноотропну терапію, як це прийнято було на той час у дитячій психоневрології. Ми знаємо, що при синдромі Туретта тут немає такої і не було такого чіткого розуміння, що може краще працювати, і призначалися від ноотропних препаратів до галоперидолу. І без досить гарного ефекту. Наростання обсесивної і компульсивної симптоматики відбувалося поступово в такий вже післяпубертатний період, і у віці 18,5, десь 19 років пацієнт був навіть госпіталізований до психіатричного стаціонару з діагнозом депресивний епізод. Пацієнт фактично перестав спілкуватися з ким би то переважали обсесивно-компульсивні прояви весь день, протягом всього дня. Порушене було засинання і виразні депресивні симптоми у вигляді песимістичних ідей і навіть суїцидальних проявів. Таким чином, після лікування вже в стаціонарі, цей пацієнт попадає під нашу курацію. Перша лінія терапії – це був флуоксетин, поступово підвищувалося дозування від 20 до 40 і до 60 міліграмів. Ефективність такого лікування не була повністю задовільною. Пацієнт був на той період малокомплаєнтний в психотерапевтичному альянсі і зберігалася великий ступінь дистресу від обсесивно-компульсивних симптомів. Дещо такий стимулюючий ефект флуоксетину також призводив до ажитації пацієнта, і ми змінили препарат. Сцеталопрам дія була більш гармонійною, але ефекту ми не бачили ні на 10, ні на 20 міліграмах. На 30 міліграмах сцеталопраму почалося покращення
практично до повної редукції симптоматики ремісія не дійшла, і додаткова терапія респіридоном дозволила фактично стабілізувати ситуацію. На тривалий час пацієнт приймав комбіновану терапію і проводилося психотерапевтичне втручання. Але на фоні прийому респіридону у пацієнта була досить висока загальмованість, і на якомусь етапі ми почали бачити навіть екстрапірамідну симптоматику, що взагалі-то є можливим у пацієнтів з мінімальною органічною дисфункцією вже на цих дозуваннях респіридону. Друга лінія терапії був аріпіпразол, і тут ми позбавилися екстрапірамідних симптомів, і тривалий час пацієнт отримував таке лікування. Близько 2 років весь цей період одержував психотерапевтичну підтримку, і це перш за все когнітивно-поведінкова терапія. Але, як на мій погляд, то є роль тут десь велика не тільки в роботі безпосередньо з обсесивними симптомами, але і в тому, що змінювався стиль життя пацієнта. Тобто фактично за цей період часу він освоїв такі навички регуляції свого стану, у нього з'явилися в його повсякденній діяльності медитативні періоди, вони дуже допоміжні для нього були в тому сенсі, що з'явився навичок розслаблення, релаксації, і таким шляхом він гарно відволікався і забезпечував собі відновлення протягом дня. Тобто пацієнт на сьогоднішній день працює, багато працює, і зрозумів цю залежність від того, що коли наступає виснаження, то з'являється більше обсесивно-компульсивних симптомів, і ця психогігієна, вона має дуже велике значення. Після періоду терапії, ось уже на протязі 12 місяців проводиться зниження доз препаратів, і на сьогоднішній день, ну, по-перше, це першим відміна антипсихотичного засобу, також поступово відмінили аріпіпразол, есцеталопрам він на сьогоднішній день ще приймає, також, ну, в дозі уже 20 міліграмів, тобто вона теж була знижена. Рухаємося поступово, тому що сам пацієнт дуже обережно сприймає перспективу відміни препаратів, але все-таки вона є. Отож, щодо психотерапії, декілька слів вже ближче до завершення. Щодо психотерапевтичного лікування пацієнтів, на прикладі цього клієнта, з яким ми тривалий час працюємо, хочу відмітити, що крім класичного поведінкового підходу, важливу роль відігравала інтерперсональна терапія в сімейних відносинах, тому що реакція сім'ї на пацієнта з обсесивно-компульсивними симптомами, особливо з тими варіантами, про які ми от сьогодні говорили, там іпохондричним варіантом, наприклад, це досить така часта проблема, яка нерідко зустрічається. У даному випадку також пацієнта є така релігійна сім'я, і була чітка установка на те, що, ну, треба більше ходити до церкви, щоб все це поліпшилося, те, що стосується його захворювання, тобто психоосвітня терапія з сім'єю і надалі робота з відносинами в сім'ї. Сім'я непроста, батько і мати живуть окремо, і в той же час мати досить така контролююча особа, і як особистість вона досить суттєво впливала на пацієнта. І на сьогоднішній день також уже він приймає рішення про те, щоб
проживати окремо, має соціальну адаптацію, має постійну подругу життя, і йде мова про те, щоб створити сім'ю офіційно, але вони разом уже десь близько року. І реабілітація включала в себе також навчання навичкам релаксації, як я вже сказав, і медитації. Отож, основні принципи ведення, вони вже, мабуть, загальні і в першій частині, і я зараз про це повторюю, але не є зайвим сказати, що на етапі діагностики виділення коморбідних симптомів це основа диференціації терапії, тобто перший вибір, так, селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, але які і в якому дозуванні. На початку лікування важливий поетапний вхід в терапію з психологічним супроводом, психоедюкацією щодо дії препаратів очікуваної і щодо корекції стилю життя. Моніторинг стану і досить тривала, яка визначається індивідуально, терапія. У більшості керівництв ми бачимо, що це від 12 місяців, але на практиці буде залежати від того, наскільки гарно виконуються терапевтичні завдання. І завершуючи презентацію, хочу ще раз акцентувати увагу на те, що ті розлади, про які йшла сьогодні мова, які в МКХ-11 входять до більш такого розширеного трактування рубрик обсесивно-компульсивний та пов'язані з ним розлади, наприклад, накопичення непотрібних речей, є складною медичною проблемою, але частіше соціальною проблемою. Щодо диференціального діагнозу, він може бути суттєво утруднений значною коморбідністю, що є, де є обсесивно-компульсивні симптоми як прояв іншого захворювання, наприклад, шизофренії, що особистістого розладу, а де, власне, обсесивно-компульсивний розлад, який ускладнений, перебіг якого ускладнений тривожними, депресивними чи навіть епізодичними психотичними симптомами на фоні виснаження пацієнта, що також буває в клінічній практиці. З урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта ми вибираємо терапію і при цьому виборі ще раз акцентую, що тикозні розлади – це факт клінічний на користь аугментації антипсихотиками для ефективного лікування. Шановні колеги, дякую за увагу. Запрошую Олену Олександрівну до сесії відповідей на запитання. На деякі з них я по ходу нашої розмови відповідав, але, можливо, є ще якісь. Зараз подивимось. Я пролистаю трошки. Так, ну, які нейролептики та в яких дозах використовуються в таких пацієнтів, бо часто антидепресанти та транквілізатори неефективні. Про це прозвучало, про використання, власне, респіридону та арепіпразолу як варіантів з найбільш доведеною ефективністю. Але, як я вже сказав, в клінічній практиці можна зустрічати і використання мінімальних доз галоперидолу. Олена Олександрівна, є у вас коментар до цього запитання? Олена Олександрівна, я вас не чую, чи чують усі? Ні, не чую. Олена Олександрівна, тільки в мене проблема. Чутно мене чи ні? Зараз чутно. Зараз чутно. Дивіться, я про ту пацієнтку, у якої був панкронекроз. Насправді, то не є референтний нюховий розлад, саме тому, що дійсно це більше, абсолютно вірно ви сказали, приклад іпохондричного якраз розладу, тому що пацієнтка дійсно боялась погіршення свого захворювання і
ті запахи, які вона намагалась винюхати, якраз це була її тривога, її занепокоєння щодо того, чи не буде ускладнення її основного захворювання. А референсно-нюховий розлад – це все-таки по суті своїй, якби психіатричній суті, все-таки це ближче до маревного розладу, тому він лікується антипсихотиками. І ще одне було запитання на самих початках. Якщо при терапії ОКР групи розладів потрібна комбінація антипсихотиків, то що робити? Ми з вами це питання розбирали більш докладно на минулому семінарі, коли йшлось про основну терапію, але все-таки, якщо ми поєднуємо, то в літературі описано навіть поєднання селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну з кломіпраміном, хоча, на мій погляд, ну, треба подумати про цю комбінацію, і абсолютно чітко прописані поєднання тих же сіозів з міртазапіном або з бупропіоном, або з тразодоном. Угу. Добре. Ну, більш поки що не бачила інших запитань. Гарне питання, чи описані розлади протилежні хордінгу на кшталт мінімалізму. Щиро дякую. Ну, як на мій погляд, то, звичайно, перш за все, я дуже вітаю таких людей, які живуть в стилі мінімалізму, бо це, мабуть, що єдиний спосіб, як покращити життя планети в цілому, поменшити, зменшити споживання, бо інакше всі наші дії щодо там екологічних покращень, вони не мають такої ефективності. Але щодо розладів, то специфічної назви такого прояву, який би був доведений до, як кажуть, до абсурду, ну, то я не знаю. Може, Олена Олександрівна, ви десь зустрічали, то я ні. Ні, не зустрічала, не зустрічала. Угу. Добре. Так, чи є ще питання? Буде дуже шкода, якщо стануть неможливими онлайн-зустрічі, ну, це такий коментар. Про те, що ми маємо надію, про те, що у нас будуть можливими і зустрічі віч-навіч. Але це, мабуть, не означає, що стануть неможливими онлайн-зустрічі. Взагалі, здається, що цей формат, він уже розвинувся, зайняв своє місце, має свої, звичайно, переваги у тому сенсі, що охоплення аудиторії і можливість це робити, ну, може, в більшому такому масштабі, як ви бачите, кількість вебінарів, вона виросла просто в рази порівняно з тими заходами, які можливі були тільки от онсайт. І, на мій погляд, це повинно продовжуватися. Навіть міжнародні великі конгреси, де ми вже, на жаль, вже от другий рік маємо можливість тільки онлайн, але, на щастя, ми маємо можливість онлайн. Якщо вона буде збережена у подальшому, як варіант доступу до контенту конгресів, то не всі мають можливість долучитися особисто, а онлайнове включення, мабуть, що буде зберігатися. Я думаю, Володимире Івановичу, що як настануть добрі часи, то ми будемо поєднувати. Тому що коли ми зустрічаємось в таких невеликих групах, то там вже можна відпрацьовувати конкретні якісь складні моменти тієї інформації, які ми даємо ну, такому великому обсязі на оцих вебінарах. Тобто, як то кажуть, відшліфовувати. Повністю з вами згодний на 200%, тим паче, що такий варіант от поєднаних комбінованих форматів, він у нас був ще в доковідну еру, і були дистанційні зустрічі з вашою кафедрою Олега Сазонтовича, коли ми проводили, частина аудиторії була такі телемости, і в Києві, в Харкові, і була можливість обговорення питань і транслювання цього в іншу аудиторію. І у нас є от такий проект «Пропедевтика психіатрії для психологів», де комбінований формат до цього ще до ковідний період вже був, бо були учасники в Харкові, а були учасники, які не могли приходити або приїжджати, вони були онлайн. До того ж, це було технічно досить складно, потрібно було спеціальне обладнання, там люди
спеціально навчені, то на сьогоднішній день завдяки періоду пандемії вже технічні рішення з'явилися, які є, ну, досить такими простими. Тобто, я думаю, що, звичайно, можна буде продовжувати в такому комбінованому форматі. Це є ідеально, бо бачити очі, бачити оцей зворотній зв'язок, це, ну, насправді, хочу сказати, що, правда, для спікера це важливо. І досить важко спочатку нам було працювати отак онлайн, коли ти говориш, і ніхто нічого не вигукує і не каже у відповідь. Тобто, ця тиша, вона така специфічна. Але ми адаптувалися і до цього, і, власне, цей формат, коли от ми маємо можливість з колегою Зеленою Олександрівною обговорювати, то він виявився таким досить життєздатним у цій ситуації. Добре, чи є ще питання, шановні колеги? Щось не видно. Ну, окрім дякую, за що ми вам дякуємо за цю позитивну зворотню відповідь. А тепер ми би, мабуть, могли ще провести голосування щодо наступного семінару. Наступних тем, так, дійсно. Тут перед тим є питання і... Доки до нас підключиться Дмитро, для того, щоб провести голосування, можемо на нього відповісти. Можна розглядати як варіант пару резу, такий розлад, ой, воно так швидко кудись тікає, наверх, як фізична неможливість людини відправляти фізіологічну потребу поза своєї квартири. Ну, більш схоже на жарт, хоча це мається на увазі. Так, я зрозумів. Питання про фізичну неможливість поза своєю квартирою, але воно більш схоже на поєднання там соціальної фобії з захарофобією, чи ні? Ну, я не так, щось не дуже зрозуміло. Угу. Ну, сам термін пару раз мені не дуже зрозуміло. Угу. Це угу. Щось треба уточнити, якщо можете уточнити, угу. Будь ласка. А доки що ми можемо провести опитування. Отож, про що йде мова, шановні колеги? Ми продовжуємо роботу і пропонуємо на ваш розгляд, ну, тести пізніше будуть включені, після уже завершення нашої роботи, на ваш розгляд опитування, де є два варіанти. Один варіант – це ми пропонуємо продовжити роботу з такою темою, яка... Ну, якимось чином не була охоплена досі, це про лікування депресивного епізоду. Ну, зазвичай з нього починають, бо, ну, така тема. Але ми пішли іншим шляхом, враховуючи те, що, ну, то намагалися бути більш оригінальними і взяти більш складні теми. Але на сьогодні розуміємо, що аудиторія абсолютно готова для того, щоб розглянути і депресивний епізод, чи то рекурентний, чи то біполярний, чи то на фоні органічного розладу, чи то внаслідок психогенії з різних боків і його лікування. Тож пропонуємо продовжити таким чином. В той же час, уже сьогодні і в інші дні звучали інші теми, які також є не менш цікавими, наприклад, порушення харчової поведінки або адиктивні розлади і так далі. Тому ми просимо вас або проголосувати так за той варіант, який ми пропонуємо, або якщо ви голосуєте, що інші, то, будь ласка, тоді напишіть у чат, що саме ви пропонуєте. Так? В чаті вже було пограничний розлад особистості. Я думаю, що десь ми з вами в якомусь семінарі потім підемо на розлади особистості. Угу, угу. Ага, тут є, до речі, уточнення щодо питання, тільки вдома. Так, ну, це є поєднання, от, можливо, агорафобії з соціальною фобією. Це варіант так. Тривожного розладу, якщо немає іншої патології. Соматичною, я маю на увазі, яка не тільки соматичною, може бути і наша психіатрична патологія більш тяжка, тобто треба виключити. Угу. Ну, я маю на увазі, що можуть бути дезурії, які, власне, призводять до формування такої схожої на обсесивно-компульсивну поведінку з часом.
Так, голосування, так? У нас вже проголосувало майже 400 людей, 90% за перший варіант лікування депресивного епізоду, а 8% хочуть запропонувати інший варіант. Якщо ви хочете запропонувати інший варіант, будь ласка, пишіть в чатик, саме який ви маєте на увазі. То у нас повинно бути більше 30 інших варіантів, якщо орієнтуватися на голосування. 34. Вони можуть співпадати, але 34 коментаря. Ні, ну хтось співпадає, тому що знову там були розлади харчової поведінки, були розлади особистості. Ось бачу психіатричне інтерв'ю у дітей. Я звертаю вашу увагу на те, що ми з Володимиром Івановичем дорослі психіатри. Тому, якщо є необхідність, я думаю, що ремонт долучить дитячих психіатрів це до семінарів. Можемо організувати, так. Добре. Так що там десь от розлади харчової поведінки є лідером щодо голосів про те, що може бути наступним, але наступний семінар буде присвячений лікуванню депресивного епізоду, і ми можемо відразу анонсувати, що ми плануємо це на 10 березня, Олена Олександрівна, так? Так, орієнтовно так. Тобто немає якихось проти, так? Тобто нічого не заважає, то добре, тоді затверджуємо цю дату і готуємося до цього. Ага. Так, добре. Так, і у нас... Угу. Ну, 90%, так, ще голосують люди. 400, так, ще майже 50 людей проголосували. Добре, дякуємо за голосування. Результати прийняті. І до зустрічі за місяць, так? Так, до зустрічі за місяць. Маємо тепер перелік тем, які ще можуть бути наступними. Розлади харчової поведінки, розлади особистості та, можливо, доріжка в дитячу, в нюанси дитячої психіатрії. Гарного вечора, дякуємо за увагу, дякую дуже Олена Олександрівна за таку змістовну і ґрунтовну доповідь на дуже цікаву актуальну тему, не так багато уваги їй приділяється. Дякуємо, Дмитре, за допомогу. Дякуємо. І ми вас полишаємо для проведення тестувань. Так, дякую всім, до побачення за місяць. Так. До побачення. Дякую вам. Ось результати тестування, ви бачите зараз на екрані. Тобто наступна тема буде лікування депресивного епізоду, як казав Володимир Іванович, це відбудеться 10 березня, тому слідкуйте за анонсами, перевіряйте свої поштові скринки, до вас прийде повідомлення. А ще нечутно, так, давайте перевіримо, чи чуєте мене, будь ласка, плюсики, якщо ви мене чуєте. Так, є, плюсики є.